Тернопільському районі виявили нелегальну автозаправну станцію. Підприємець займався торгівлею пальним без наявності відповідної ліцензії та застосування реєстратора розрахункових операцій. З незаконного обігу вилучили майже 7 тонн дизельного пального вартістю понад 100 тисяч гривень, а також обладнання на суму 100 тисяч гривень. За фактом безліцензійного виробництва пального на порушника чекає санкція у розмірі 500 тисяч гривень. На Тернопільщині працівники поліції впродовж тижня розшукували чоловіка, причетного до крадіжки великої рогатої худоби. Невідомий вивів корову із чужого сараю у селі Волиця. Збитки потерпілі оцінили у 18 тисяч гривень. На місці події виїжджала слідчо-оперативна група та кінологи. Оперативники встановили, що крадій після того, як довів корову до дороги, завантажив її у причеп автомобіля і поїхав у напрямку Хмельницької області. Там крадену тварину він продав. Корову господарям поліцейські повернули лише через тиждень після злочину. Підозрюваний 51-річний житель Чортківського району. Тепер чоловікові доведеться відповідати перед законом. Аби дізнатися про технічний стан транспортного засобу, потрібно провести автотехнічну експертизу. Її роблять в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Така інформація може бути використана для отримання аргументованих доказів у разі дорожньо-транспортної події. Саме автотехнічна експертиза встановлює наявність несправності автотранспортного засобу, які так чи інакше могли вплинути на створення розслідуваної ситуації і загрожували безпеці людей. Експерт, що проводить автотехнічну експертизу, має право вивчити всі матеріали справи, протокол, складений на місці аварії, ознайомитися з показаннями учасників, потерпілих, свідків дорожньо-транспортної пригоди. Досліджується, власне, технічний стан систем і елементів систем, які можуть впливати на безпеку дорожнього руху. Визначаються за наявності несправностей, коли виникли ці несправності, чи могли вони мати вплив на керування транспортним засобом, чи могли бути виявлені водієм. Їх перебування в причинному зв'язку з настанням ДТП. Автотехнічна експертиза в Україні проводиться при розгляді кримінальних та адміністративних справ, а також при розгляді позовних вимог про відшкодування збитків і нанесення шкоди в дорожньо-транспортній пригоді. Під час проведення транспортно-трасологічної експертиз встановлюється механізм розвитку автопригоди. Аналізуючи усі деталі, експерти з'ясовують, як та в якому напрямку рухалися автомобілі, де і чому відбулося зіткнення. Дослідження обставин і механізму дорожньо-транспортних пригод, в ході якого експерти досліджують механізм розвитку, тобто обставини, які передували безпосередньо перед моментом виникнення дорожньо-транспортної пригоди, визначають технічні вимоги правил дорожнього руху до водіїв, яких повинні б вони дотримуватися, визначають, чи мали технічну можливість водії уникнути ДТП, якщо б дотримувалися тих чи інших вимог правил дорожнього руху. За словами Юрія Шмендюка, останнім часом кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах Тернополя та області зросла. Основні причини – ускладнення дорожніх умов в зимовий період, збільшення кількості транспорту і низький рівень культури на дороги як серед водіїв, так і серед пішоходів. Пам'ятайте, дотримання вимог правил дорожнього руху може вберегти ваше життя та здоров'я. У США жінці повернули гаманець, який вона загубила 70 років тому. Знахідку знайшли під час реконструкції школи у руїнах старого спортзалу. Гаманець був у поганому стані, але деякі речі в ньому збереглися досить непогано. 85 центів, кілька марок із зображенням Санта-Клауса, календар 1951 року і пара фотографій. 85-річна американка, яка втратила свою річ, була здивована такою новиною та з нетерпінням чекала можливості зазирнути у своє молоде життя знову. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.